Михайло в стельмах. Тільки хвилі і небо блакитне. Тільки хвилі і небо блакитне, і воду, і діброва приде. Передо мною дороги привітні, передо мною життя молоде. Я пливу у роздолля чудове, а навколо хлюпуча весна. Вигинаються хвилі, мов брови, а на гребені шипить свина. Це таке чарівне, таємниче, повне соку життя і снаги. І в мати весна мене кличе, опустивши в глибінь береги.